1 січня близько 2 години ночі на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що трапилось ДТП за участі автомобіля Toyota Prado, але водій покинув місце ДТП і його, патрулюючи вулицями, помітили працівники управління патрульної поліції. У чоловіка були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, від проходження огляду він відмовився і на нього було складено відповідні адміністративні матеріали. На сьогоднішній день за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, частина перша статті 130, значить 10 200 гривень. Збільшується від 17 до 34. Планується диференційована шкала від кількості алкоголю, який є в крові. Це буде визначатися виключно судом. Буде відповідно, я вважаю, шкала, але ще її немає ще поки в широкому доступі. За другий раз керування транспортним засобом це 20 400 гривень. При нових це буде більше 50 тисяч. Третій раз на сьогоднішній день біля 41 тисячі гривень. Буде також більше 50 тисяч і буде позбавлення прав на 10 років права керування. Якщо ми будемо позбавляти права керування транспортними засобами, думаю, що їх стане менше на дорогах і тому стане безпечніше. Мінімальна кількість алкоголю, за яку не наступає адміністративна відповідальність, так і залишилася 0,2 проміля.